край воріт криниця. Ой, глибока ж лід твоїх вода. Нахилюсь до неї, щоб напитися. Згадати є що. Адже 14 жовтня дуету «Гори Слава» виповнюється 25 творчих років. Було все. І радості, і розчарування, і перемоги, і поразки. Але всі 25 років ми невтомно трудились і йшли вперед. І стали такими, якими ви нас сьогодні знаєте, бачите і чуєте. Ви часто запитуєте в своїх повідомленнях, де можна нас побачити, поспілкуватися. Адже в умовах, які склалися сьогодні, через причини, які від нас не залежать, цього не вистачає. Не вистачає спілкування, живих емоцій, концертів, зустрічей. Дорогі наші, повірте, нам теж цього дуже і дуже не вистачає. І тому до ювілею «Гори Слави» ми вирішили відкрити ще одну сторіночку у Фейсбуці, де ми зможемо обмінюватися пісенними скарбами, поповнювати наш з вами запас знаннями про пісню, історію, звичаї, традиції. І ви будете брати безпосередню участь у цьому. Присилайте нам свої аудіо, відеофайли, розповіді про історію вашого колективу, про історію рідного краю. Повірте, це надзвичайно цікаво. Адже в наш час важливо не тільки вижити, а й зберегти нашу культуру. І це маємо зробити ми з вами. Отож, ми гостинно відкриваємо для вас двері і запрошуємо на посиденьки до Гори Слави!